Бірківській загальній освітній школі за останній час була пророблена дуже велика робота. Завдяки плідній співпраці батьківської громадськості, Зміївської районної ради, Зміївської районної державної адміністрації, відділу освіти, в школі пророблені велика кількість об'єм робіт. Замінені вікна на енергозберігаючі. Гостро стояла проблема покрівлі, яка в багатьох місцях протікала. На сьогоднішній день роботи повністю завершені і школа має новий дах. Крім того, була проблема з системою опалення. Потребувала її промивка. В цьому навчальному році було промито систему опалення і труби, батареї стали набагато тепліше і відповідно навчально-виховний процес стало проводити набагато комфортніше, ніж до цього. Завдяки проробленому великому обсягу роботи по поліпшенню матеріально-технічної бази школи, навчально-виховний процес стало проводити набагато комфортніше, що стало запорукою успіхів нашого педагогічного колективу, наших учнів. За останній час учні Бірківської загальноосвітньої школи ставали переможцями районних, обласних олімпіад, ставали переможцями районного, обласного етапу МАН, а також всеукраїнського етапу МАН, чим ми безумовно пишаємося. Сподіваюся, що поліпшення матеріально-технічної бази школи на цьому не завершено. Школа потребує, безумовно, нових меблів, нових кабінетів, фізики, хімії, біології, багато чого. Але я впевнений в тому, що завдяки спільним зусиллям всіх гілок влади, Зміївської районної ради, Зміївської районної державної адміністрації, Бірківської сільської ради, батьківської громадськості, ми зможемо поліпшити ще краще матеріально-технічну базу школи. І це стане безумовно запорукою того, що наші учні будуть демонструвати і в подальшому ще вищі результати і стануть переможцями і олімпіад, і Малої академії наук, і спортсменами високого рівня. Сподіваюся, що наш педагогічний колектив виправдає сподівання суспільства, держави щодо в плані реформування освіти. На сьогоднішній день наша держава потребує висококваліфікованих спеціалістів, і Бірківська загальноосвітня школа виховує таких учнів, таких випускників.